тут стояв автомобіль ось на цьому перехресті. Його було роздавлено плитою. Також там поруч з ним, з цим автомобілем, лежав труп чоловіка, вже без ознак життя. Що ось там біля лавочки лежить жінка. В неї перелам ноги. Ми побігли туди, наклали їй шину. Також в неї була розбита голова. Перебинтували її і вирішили, що її потрібно. Вже ні швидких, нікого тут не було. Ми вирішили її евакуйовувати на моєму службовому автомобілі. Держитесь. Я під'їхав, розклав сидіння задні, щоб можна було її туди було покласти на... Хлопці донесли її до автомобіля, ми загрузили її. Також там стояв ще на перехресті, там біля 148-го дому стояв ще один потерпілий. Ми побачили, що він був в крові, весь брудний у пилюці. Ми також його, ходив сам. Я його саджу на бокове сидіння пасажирське, а жінку ж загрузили назад. І тільки я сідаю до машини, кажу тримайтесь, включаю передачу, починаю їхати і одразу лунає другий приліт. Я прийняв рішення просто упасти на землю, там де я не знаходився, я там і впав на землю. Ось, і тут буквально 2-3 секунди і все, і пролунав вибух. От. Мене вдарило хвилею вибуховою, та я потім втратив свідомість. Що було, я не пам'ятаю. От, і я десь вже прийшов до тями, десь приблизно метрів 50 от на сусідньому перехресті. Та, я пам'ятаю лише момент, коли я там вже сидів на асфальті, і хлопець цивільний мене просто так бере за руку, в мене вся рука в крові була. Він каже, ти поранений, тобі треба до лікарні. Ну, от, я сів в цивільну машину і все, і мене вже тоді відвезли до лікарні. Як почуєшся? Ноги вже дергаються. Нормально, як себе, як зовут? Там знаходилась людина поранена, її затисло плитами перекриття, і він там знаходився на тому поверсі. Піднявся до 4-го поверху, там спитати цю людину, як вона там себе почуває. Ну і в цей момент, коли я там з нею спілкувався, пролунав другий вибух, який він влучив у будівлю готеля «Дружба». Я там на деякий час втратив свідомість, там декілька секунд, тому що там почало на мене сипатися. Так, я сам виліз, пішов, я почув там, що працівники ДСНС там ще були, вони кликали, чи є хто живий. Я на їхній голос вже, там була повна темрява, тобто із-за уламків там цього, на їхній голос ще рушив та, на ощуп їх зустрів, і ми разом вже спустилися донизу і там побачили наслідки прильоту. В той момент, як і завжди, Віталій Володимирович поїхав на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій по місту Покровську, де прилетіло іменно саме в центр, де було велике скупчення людей. Як керівник він розумів, що там працює особовий склад, і він повинен був забезпечити вихід цього особового складу. І от за рахунок того, що він повідомив інших, ті, хто працювали там без радіостанцій, ті, хто були безпосередньо в будинку, він їх повідомив і сам пішов перевіряти, чи всі вийшли. І в той момент трапився прильот, що тяжко його ранили. Також де загинув заступник з реагування Амельченко Андрій Іванович.